п'ятницю, 9 грудня, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує на концерт Олексія Горбунова. Початок о 19 годині. А вже о 20.00 в пабі «Хмільний Патрик» на вас чекає концерт гурту «Forgotten Lizard». Десятого та 11 грудня Миколаївський обласний театр «Ляльок» підготував малюкам виставу «Троє поросят». Її початок о 11.00. Неділя, 11 грудня, клуб «Дозвілля дитини» запрошує дітей на вечірку розслідування «Скубі-Ду, Where Are You?» Початок о 15 годині. А о 17.00 Миколаївський академічний художній російський драматичний театр чекає дорослих на комедію «Гарнір по-французьки». Сімнадцятого грудня до Дня Святого Миколая на Соборній площі відбудеться благодійний забіг для дорослих і дітей. Початок о 10.00. А 25 грудня в 14 годині обласний палац культури запрошує всіх на дитячу новорічну ялинку з Дідом Морозом та Снігуркою. На вас чекають пісні, хороводи, привітання, а також чарівна казка «Гойдалки навколо ялинки». Бажаємо приємних вихідних!